Провідні криворізькі археологи та геологи Олександр Мельник та Ольга Калініченко проводять наукові дослідження території Савиного поля. Спільно з біологами прагнуть довести, що степова місцевість між селами Іскрівка та Недайвода заслуговує на статус ландшафтного заповідника. Ініціатори проєкту – члени громадської організації «Свіча пам'яті». Їхня ідея – зробити на Савиному полі історико-археологічний музей «Просто неба». На цьому місці розташовані скельні виходи гірських порід на земну поверхню. Дану ділянку уже більше місяця обстежували. Був також і доктор історичних наук, завідуючий відділом доби бронзи Інституту археології Академії наук України Віталій Атрощенко, який також оглянув це місце і підтвердив, що дуже висока вірогідність того, що ці ломки гранітів могли бути ще десь, як мінімум, всередині 3-го тисячоліття до нашої ери. Дослідники переконані, в геологічному плані це унікальна місцевість. Її необхідно зберегти в первісному вигляді. Вивчаючи ці відслонення, можна встановлювати історію розвитку цієї території. Що відбувалося дуже давні часи, от приблизно 3 мільярди років тому. В цей час відбувалося формування українського кристалічного щита і, власне, гранітоїдного шару земної кори. Ці породи, вони зберегли свої первинні текстури, тобто шаруватість. Активісти громадської організації «Свіча пам'яті» розповідають, свого часу 34 гектари Савиного поля були розпайовані за рішенням Іскрівської сільради. Після звернення активістів до місцевих депутатів процес призупинили. Дослідження науковців тривають. Їхні результати мають стати підґрунтям для створення на Савиному полі заповідника державного значення. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.